Доброго дня, 13.30. Служба новин Суспільного мовника «Поділля Центр» продовжує розповідати про події четверга, 14 березня. В студії ведуча Світлана Поробок. У Хмельницькому триває третій міжнародний економічний форум «Інвестиційні можливості Хмельниччини». За словами радника голови Хмельницької облдержадміністрації Василя Міракіна, на форум запросили підприємців області, банкірів, представників інвестиційних компаній і фондів, науковців, представників влади, а також бізнесменів 14 країн. У нас будуть представники як об'єднаних територіальних громад, так і буде можливість представитися і територіальним громадам, які мають своє чітке бачення розвитку стратегії своєї громади. Значить, відбирався бізнес різного формату, від маленького бізнесу до великого бізнесу. Але ключовою, що буде одна із панелей, це коли будуть підписуватися меморандуми співпраці з тими бізнесами, які сьогодні працюють по всій території України, і вони є зацікавлені розвитку інфраструктури та логістики Хмельницької області і готові сюди створювати робочі місця та інвестувати. Основними нашими завданнями буде розробити стратегію логістичних розв'язок, тобто авіа, транспортні і залізнодорожні розгалуження. Перед початком форуму підприємці Хмельниччини розгорнули ядки, де представили свої товари. Доцент кафедри машин і апаратів енергетичних та електромеханічних систем Хмельницького національного університету Анатолій Залізецький каже, розроблені особисто ним та його колегами-науковцями сонячні панелі і сонячні електростанції мають зацікавити підприємців України і іноземних гостей. Тут представлені, розроблені і функціонують у нас сонячні панелі, сонячні електростанції, представлені електронні системи керування різними типами двигунів, мікропроцесорні системи керування. Аркадій Кузьменко, директор Полонського видобувного кар'єру, разом із колегами презентує породи каменю і глини, які можна використовувати в будівництві, в оздобленні будівель та у виготовленні кераміки. На цьому форумі будуть присутствувати представники. Якщо на цьому форумі будуть присутні представники виробництва керамічної промисловості, то ми готові на співпрацю і готові надати їм нашу продукцію. Голова правління Дерожнянського молокопереробного підприємства Валерій Яглінський повідомив, на форумі планує познайомитися з бізнесменами інших країн. По експорту казеїну в Голландія, Франція, Німеччина, Польща. Ведемо переговори з іншими країнами. В цьому році вже відгрузили в Грузію масло селянське, великі контейнера. В минулому році відгружали Турцію, Азербайджан. І проводимо зараз переговори з Республікою Молдова. Соня Крайчова, перший секретар посольства Словацької Республіки в Україні, повідомила, представники бізнесових кіл Словаччини готові співпрацювати з українськими колегами. Словаччина дуже сильна в питанні енергоефективності, і ми маємо передати свій досвід, а також і в інших сферах, харчовій переробці, наприклад. У нас з Україною чудові стосунки, і на них ніяк не вплинули ніякі чинники. На урядовому рівні і на підприємницькому співпраця тільки збільшується. Подробиці перебігу економічного форуму ви побачите в наших випусках новин о 19 та о 20.30. Закупівлю та введення в експлуатацію 10 нових великогабаритних автобусів та 10 тролейбусів, 5 з яких на автономному ходу перенесуть. Про це розповів директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Нагадаю, попередньо планувалося, що транспорт закуплять навесні 2019 року. Є якісь певні труднощі, то буде перенесено тролейбуси на вересень місяць, а автобуси будуть листопад-грудень місяць. В першу чергу, напевне, автобуси будуть направлені на так звані проблемні маршрути, які сьогодні є, а тролейбуси на автономному ходу, вони теж будуть продовжувати свій маршрут на деякі мікрорайони, там, де немає контактної мережі. Коштує транспорт 124 мільйони гривень. Перший транс у розмірі 26,5 мільйонів гривень візьмуть з міського бюджету. Вести перемовини про процес закупівлі транспорту можна буде в квітні, каже Віктор Паламарчук. На сьогоднішній день вже є розроблений графік поставки, тобто при розмові з заводом вони готові поставити після проплати першого внеску на протязі півтора місяця тролейбуси, а звичайного базового варіанту автобуси вони готові теж швидше поставити. Трошки буде затягнуто поставка тролейбусів на автономному ходу.
визначилися призери обласного конкурсу з початкового технічного моделювання, які проводяться раз у рік. А переможці отримують можливість виступати на всеукраїнському конкурсі учнів молодшого шкільного віку з початкового технічного моделювання. Цього року, як і два попередні, це команда з Нетішинського клубу «Юний технік». Його керівник Любов Біланова каже, гуртківці не вперше беруть участь в обласних технічних змаганнях і не вперше перемагають. В цьому році ми привезли команду, яка складається з Новіка Мар'яна і Кухарчука Максима. Вже два роки поспіль ми на обласних змаганнях з початкового технічного моделювання маємо перші місця. У нас була нагода захищати честь на всеукраїнських змаганнях. В цьому році виступає той самий учасник, що в тому році був, це Новік Мар'ян. Діти готувалися протягом всього навчального року. Нагадаємо, у складі команди «Нетішина» брали участь Максим Кухарчук та Мар'ян Новік, а команда «Нетішина» має право приймати всеукраїнські змагання в цьому році. Сьогодні в 15-й годині у Хмельницькому територіальному центрі письменники «Батько та син Шелепали» презентують свої книги. Батько Олександр Шелепало повідомив, він представить загалу свою дилогію шпигунського детективу, а його син Олег – казку «Планета квітів». Він презентує свою казку «Планета квітів», а я, ну вже це буде в мене повторна презентація моєї ідеології, детективної ідеології, на кордоні ходять чорні пси і шакал. Казка називається «Планета квітів», там, значить, фактично йде мова про, так мовити, відбувається боротьба між квітами і бур'янами, так мовити, в чому я маю на увазі в казці, в чому інтрига. Ну, а моя ідеологія, це, як мій видавець сказав, що це політичний детектив. Андрій Кокотюк у своїй рецензії сказав, що це шпигунський детектив. Ну, власне кажучи, і те правильно. Наш випуск на цьому завершено. Більше новин дивіться в наших наступних випусках о 17, 19 та о 20.30. І нагадую, що всі наші випуски ви можете переглянути в зручний для вас час в мережі YouTube. А всі наші матеріали в мережі YouTube, на нашій сторінці Facebook та на нашому офіційному сайті. До зустрічі!